Вітаю своїх шановних підписників, вітаю тих, хто дивиться це відео. Сьогодні буде цікава розмова, ну я так надіюсь, принаймні, що вона буде цікава. Хочу нагадати, що для того, щоб задати питання наступному кандидату або наступному співрозмовнику моєму, вам достатньо буде написати коментар під відео саме в Ютубі. Не в Фейсбуці, де це відео буде розповсюджене, а саме в Ютубі написати під цим відео. Наступний мій співрозмовник, мій товариш, людина, яка дуже відома в місті. Ми вдвох особисто занадто багато зробили для того, щоб церква в Нижній Будаківці працювала. Вона зараз працює. На якомусь певному етапі я зупинився, можливо, тому що займаюся відео, займаюся там робочими планами, плюс діти. Дітям привіт величезний. Вони дивляться мій YouTube-канал. Ну, а Юрій Миколаївич займається тим, що не полишив цю справу. І зараз важлива деталь. Він обіцянку свою виконує. Церква в Нижній Будаківці завдяки старанням Юрія Миколаївича отримає статус архітектурної пам'ятки. Принаймні, місцевого значення обов'язково. Для цього необхідно там утрясти фінансові питання. Ну, я надіюся, Юрій Миколаївич достатньо детально розповість про це далі. Що ще мені хотілося сказати особисто про цю людину? Скромну, порядну людину. І нехай мені говорять не боєць. Я скажу наступне. Якщо хтось боєць, то чому ви в 14-му році сиділи тут, а цей не боєць, отам воював на фронті і захищав країну, коли вона потребувала захисту? Можливо, я достатньо емоційно це говорю, але правда. Отим людям, що говорять, що це не боєць. Далі. Дуже дякую всім підписникам мого каналу за те, що лайкаєте, за те, що розповсюджуєте мої відео. Дуже дякую тим, хто дає можливість моєму оператору так рівно тримати камеру. Він поїв завдяки вашим донатам і достатньо гарно тримає камеру. Тому, будь ласка, старайтеся, щоб він не охиляв, щоб мав можливість донатити, будь ласка, на карточку, як ви бачите, отут під відео. Вона написана завжди. І нехай ваш гаманець ніколи не спорожніє. Розмова з приймою Юрієм Миколаївичем, кандидатом на посаду очільника заводської ОТГ. Вітаю, друже. Слава Україні. Героям слава. Чому саме ти вирішив подати свою кандидатуру на посаду очільника заводської ОТГ? Я член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наша партія прийняла рішення, ми беремо участь у цих виборчих процесах, які проходять в нашій країні. Подобаються вони нам чи не подобаються, правильна реформа чи неправильна, але ми беремо участь у цих виборах, ми йдемо до перемоги і працюємо на результат. 10 років оце. Чим ти займався? Хто ти? Звідки ти? Взагалі-то я заводчанин. Народився я в місті Заводському. Батьки мої переїхали, я думаю, як і всіх, оскільки наше місто відносно молоде, не можна, мабуть, назвати, що хтось там досить є корінним заводчанином. Місто росло, як то кажуть, на будівництві. Всі люди, які тут з'явилися, всі звідкілясь приїхали. Тому так само і моя доля спала, вірніше, моїх батьків, які сюди приїхали раніше. А я вже народився тут і все своє життя я прожив, пропрацював на теренах міста, району, тобто понятно, без виїзду. Останні 10 років працював на різних підприємствах, але все моє життя пов'язано з механізацією, вся моя робота зв'язана з технікою. Хоча я свого часу закінчив Хомутецький ветзоотехнікум. За фахом зоотехніка я ніколи не працював. Навчався я на заочній формі, коли починав я там працювати. І тобто бачив, як воно Процеси мені всі ці знайомі, сільське господарство мені зовсім не чуже, як то кажуть. Ну, прийшлось нам поміняти місце дислокації. Люди гуляють, відпочивають, а ми будемо своєю політикою там лізти. Ну, скажімо так, питання і тут можу задати, Юрій Миколаївич відповість, і буде достатньо добре чути, і все. Батьки, родина, це зрозуміло, і вони тебе підтримують в твоїх починаннях, правильно? Нема такого, що хтось... Звісно, як справжня родина, всі, як то кажуть, як один організм. Ну, нема такого, що кажуть, не йди, чого туди лізеш, нема такого? Нема такого. Тоді підтримка є. Підтримка є найголовніше, я так розумію. Зараз багатьом будеш хороший, тому що ти будеш робити ту справу, яка буде на благо міста. О. А в подальшому все ж таки знайдуться люди, які скажуть, що прийма такий-сякий і поганий, і все. Як ти до цього відносишся? Чого ти не думаєш, що може не варто на це йти? Тебе знають з позитивної точки зору, а станеш
владним представником і все. Я думаю, цього не варто боятися. Іти до своєї мети, яка є. А мета – це покращення становища міста, або ж в даній ситуації новоствореного ОТГ. Це, в цьому я вбачаю майбутнє, тому що це земля моїх дітей. Я думаю, так само ж і дітей тих містян, які зараз проживають. І не думаю, що дуже всі в захваті, коли їхні діти роз'їжджаються по Києвах та Польщах, а врешті-решт не лишається кому тут ні жити, ні працювати. Тобто цього я абсолютно не боюся, хоча скажу от таку маю думку, що будь-то депутат, будь-то голова, я вважаю, що наступний термін, якщо він подає навіть свою кандидатуру, там це тільки подати для того, щоб, як то кажуть, пройти тест на довіру людей. Там не треба... Чи довіряють людям обіцянкам? Тобто, щоб подивитися, який рівень довіри, тут не треба вже проводити ні агітацію, нічого. Тут люди вже самі тебе оцінять по зробленим справам. Чим місто Сидоренка буде відрізнятися від міста Прийми? В даній ситуації я не заздрю абсолютно нікому, хто зараз не прийде на посаду міського голови. Ну це перше буде створено ОТГ. Що ОТГ, але ж ми всі прекрасно знаємо, що за підрахунками фахівців новостворена ОТГ, яка ще навіть, якої ще навіть немає, але вона вже є неплатоспроможна. І це дуже-дуже велика проблема будь-якого голови, хто б не прийшов. Тоді таке питання. Можеш сприймати як жарт. Голоси виборців за гречку купуєш? Самому гречки заробити. Так, хорошо. І з цього випливає наступне питання. Ти йдеш за ради збагачення? Ні. Ні в якому разі. Для мене, ну, в даній ситуації, скажімо так, влада, так? Це ж як всі вважають, що це влада. Хоча я так не вважаю. Ну це гроші. Я розумію, що всі рішення якби повинні прийматися не самим головою, а великий вплив, якщо дійсно у раді команда депутатів працює, то не наскільки вже і серйозна посада міського голови. Ну, хочу сказати з цього приводу за себе особисто. Моя особиста думка. Голова міський чи голова майбутньої ОТГ не повинен отримувати зарплату більшу, ніж середньомісячний дохід по території його ОТГ. Хорошо. Тоді таке питання. Кого ти із своїх конкурентів, кого ти з них боїшся? Хто ти вважаєш, тебе може перемогти, от реальний такий кандидат? Я не думаю, що з усіх тих, хто буде висуватися, хто висувається, що там немає достойних людей. Кожного своє бачення, кожен має право на свою думку, його ідеї мають право на життя. І з ким зміг би співпрацювати? Скажу по своєму попередньому, так сказати, досвіду. Співпрацювати, якщо раціональні ідеї, як то кажуть, то співпрацювати можна будь-з ким. А взагалі-то, як казав наш провідник Степан Бандера, задля досягнення мети незалежної квітучої України на угоду хоч і з чортом. Я зрозумів. Тобто, якщо розумна людина і вона працює на благо України, партія не важлива. Пропонує раціональні ідеї, думки. Чому б і ні? Юрій Миколаївич, повернемося до церкви. В цій церкві екскурсія вже полтавська, там етнографічна експедиція, і вона стане пам'яткою місцевого значення, це зрозуміло. Скажи, будь ласка, плани, що там далі буде? Буде там працювати, вірніше, проводить свої ритуальні обряди релігійна громада, але ж приміщення вже буде під захистом держави, так як вона здобуде статус пам'ятки архітектури. Що для цього треба? Що потрібно? Для цього роботи в нас ведуться, роботи непрості. Значить, у нас вже проведені перемовини, ми знайшли вже компанію, яка проведе відповідні роботи із
обміру, фотофіксації. Ну, все, що вимагає закон, люди зроблять технічну документацію і передадуть все це релігійній громаді. Відповідно, люди зможуть... Що для цього треба? Ну, на сьогоднішній день ця ідея, скажімо так, вимагає певних коштів. Скільки? Конкретно це озвучили мені, значить, 25 тисяч. Будемо шукати спонсорів, десь щось. Звідки? Будемо шукати. Коротше, зупинилися ми тут, бо вже все, сонце сідає, у нас камера не така серйозна, там, професійна, як у професійних журналістів, там, на цьому, на 1+1. Ну, менше слів, більше діла. Юрій Миколаївич, твої задуми і плани як очільника ОТГ Заводської? План, задум один. Створити заводський громаді муніципальний капіталізм. Муніципальний капіталізм. Цікаво. Отже, так, ти знаєш, це звучить отак. А... Муніципальний капіталізм – це термін, який визначає економічну незалежність. Економічну незалежність? Так, так. Економічну незалежність ОТГ. Ну, слово звучить так страшно. Муніципальний капіталізм. Я так зрозумів, що із цього, що достатньо поміняти, замість Сидоренка поставити прийму, і все, в нас в місті муніципальний капіталізм. Ну, я думаю, що це тільки перший крок. Я не хочу поливати бруд пана Віталія Володимировича, але це моя особиста думка. Людина, яка не рахувалася із підписами виборців, які його обрали, а це конкретно було більше тисячі підписів по тій самій автостанції, на які він не прореагував. Потім зібрання, питання екологічні, які він прослухав, написав там певну відписку, а віз, як то кажуть, і нині там. Для того, щоб у нас все було добре, для цього треба дуже і дуже багато працювати. Але працювати спільно, як депутатському корпусу, так і громаді. Громаді в якому сенсі? Громада, як рушій, повинна подавати ідеї, вимагати щось як від голови, так і від своїх конкретно депутатів, які пройшли там по їхній вулиці, будинку, як то кажуть, чи селу. Тільки в такому напрямку. Ну що ж, дякую за змістовну розмову, Ігор Миколаївич. Ну тепер довези нас додому, надіюся, що все буде добре. Шановні друзі, ну от така ситуація. Последній козачок тортика, нема чого більш їсти. Оператор голодний. І руки вже держати бачу. Ну, насправді, яка ситуація? Залишилося ще три чоловіка, які намагаються показати всі свої гарні якості. Проте, ну, не знаю, чи в оператора вистачить можливості. Тому, будь ласка, ось подивіться, тут внизу є для ваших донатів. Є карточка, будь ласка, додавайтеся. Від 50 гривень буде озвучувати всіх, хто кидає. Хто кидає там 10 гривень, 20 гривень, я подякую обов'язково, але озвучувати не буду, тому вже ж, будь ласка, 50 гривень ваш мінімум. І наступне. Найближчим часом вийде два ролика, які вже готові, про опозиційного кандидата і про кандидата, який буде балотуватися в Лофицьку ОТГ. Тому, будь ласка, будьте в курсі новин, підписуйтесь на наш канал, палець вверх і дзвіночок. І хай не скудіє ваш гаманець.